Двері не закривають. Подивіться, що у нас є. Юра, що це таке? Де ти його набрав? Сусіди дали. От так от. Наші сусіди наліпили нам пельменів. Дуже велике вам дякую. Ви нас дивитесь, я знаю, ви нас дивитесь. Дякую вам за пельмені. Сьогодні будемо варити, будемо куштувати. Чи смачні, чи ні. Ну, я знаю, що смачні, бо ви вже один раз ліпили, були дуже смачні. І так ми прогулялись по вулиці. А зараз ми поставили от водичку. Юра, дай лаврушечку. Воду вже посолили. Зараз кидаємо ще лаврушку. І будемо варити пельмені. Так, тут в нас буде компот. Зараз треба буде поновити. Так, вода в нас закипіла. Ми вже закинули одну партію пельмешок. Сюди будемо кидати, тут масло у нас топиться. Сюди будемо кидати в масло, вимазюкувати в маслі, а потім будемо перекидати ось сюди, в більшу ємність. У нас їх багато. Буде часть в цій, часть в тій. В общем, дівчата постарались, наліпили хорошо. Все, вони вон повспливали. Де шумовка? Так. Повспливали всі. На дні нікого нема. Що, Юр, будемо доставати? А, ти вже нову партію носиш. Я думаю, будемо доставати, а ти вже зразу заряджати. Так. Да. Доставати будемо дірявим сутєнником. Дірявим, дуже дірявим. Один розхватанув і красота, і нікого не ламаєш. О, дивіться, всі ціленькі, пухкенькі. Тісто хороше, не розварилося. Хочете рецепт? Я вам не скажу, бо не знаю. Це спеціальний рецепт. Потім, можливо, в коментарях пишіть, можливо, я напишу. Так, масло на другу партію готово. Друга партія от помаленьку починає спливати. Тут один тільки сплив. Вже, пацани, завтра у вас сніданок без масла буде. Жартую, в нас ще є. От оці от вже змащені маслом, не липнуть, хороші. Йдемо за слідущою партією, поки прийдемо, якраз буде, всі піднімляться всі.